серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Бажаю здоров'я. Ми розпочинаємо 24-й канал на ваших екранах. В студії Владислав Новіков. В студії працює поза кадром вся наша команда. Тож ми розпочинаємо і будемо говорити про важливі речі, про новини. А також долучимо експертів, які допоможуть нам їх розпізнати. І за допомогою їх аналітики будемо вже намагатися передбачити наше з вами майбутнє або пояснити ті складні речі максимально простими словами. Тож давайте розпочинати. Ігор Рейтерович вже з нами на зв'язку. Політолог. Пане Ігоре, бажаю здоров'я. Вітаю. Була така цікава, але дивна новина про літаки. Хотілося б також ваш коментар отримати. Йшлося про те, що Сполучені Штати начебто придбали 81 бойовий літак радянських часів у союзника Росії. Ну, йдеться про Казахстан. Але потім начебто Казахстан це не підтвердив. І взагалі там утилізація цих літаків і приймати участь там можуть тільки, я так розумію, або громадяни, або там якісь зареєстровані особи, а не якісь там країни. Тож, в будь-якому разі така новина проскочила. І що насправді там відбулося, якщо знаєте, або те, як ви дивитесь на цю новину? Дивіться, я не виключаю, що Сполучені Штати дійсно могли купити у Казахстана певну кількість старих радянських літаків. Не в плані там передати їх Україні, Збройним силам України, власне, для використання. Тому що кажуть, що вони там знаходилися в такому стані, що треба було витратити дуже багато сил і коштів, взагалі, якихось ресурсів для того, щоб вони знову могли літати, виконувати якісь там бойові завдання. Але от з точки зору їх, наприклад, розбирання там на комплектуючі, які можна використовувати, в тому числі, щоб ремонтувати ті літаки, які є в Україні, ну, ця історія може мати місце. Те, що Казахстан це активно почав спростовувати, також достатньо очікувана новина, якщо там дійсно такий контракт був підписаний, оскільки, ну, Казахстан таки в такій дивній же ситуації знаходиться, він дійсно є членом АДКБ поки що, і змушений зберігати, ну, так більш-менш таку зрозумілу позицію стосовно Російської Федерації, ну, враховуючи там реальну небезпеку, яка є де від Російської Федерації, тому ж Казахстану на якусь там середньострокову чи довгострокову перспективу. Тому, знаєте, тут така історія, коли диму без вогню не буває. Явно були якісь угоди, був якийсь контракт, потім він там став, ну, частково публічним, почали там щось підтверджувати, щось спростовувати, але я думаю, що нам головне результат, якщо цей результат дійсно стосувався утилізації, але таким чином, що частина комплектуючих дуже важливих якихось деталей там потрапить в Україну, ну, чому б ні? Для нас це варіант непоганий, оскільки в нас зберігається достатньо великий ще парк радянських літаків. Вони використовуються власне на полі бою, і навіть на фоні майбутнього прибуття F-16 вони точно не будуть зайвими, оскільки вони більше 2 років тягнуть на собі цей тягар великої війни з Російською Федерацією. Я переконаний, що зможуть ці завдання виконувати і надалі, але їх треба ремонтувати. Тому в даному випадку оці майже там 80 літаків можуть знадобитися. Ну, подивимося, як воно буде, але я думаю, що тепер інформації буде менше публічно, і це буде робитися максимально через якісь там треті руки, щоб Казахстану не приходилося виправдовуватися, ну і не давати якісь там приводи Росії тиснути на Казахстан чи вимагати якихось пояснень. Це точно казахам не потрібно. В цій ситуації Казахстан здав назад, тому що побоявся реакції Росії? Я думаю, що це якраз пов'язано з тим, що історія стала дуже публічною, там почали говорити ледь не про те, що там частину можна використовувати, тобто вони ще такому, знаєте, грубо кажучи, з 3 літаків робимо один, і він там, значить, ну, може бути використаний. До речі, це історія зараз про росіян, бо вони займаються канабалізацією своїх літаків, але цивільної авіації, тому що комплектуючих немає, вони вже, як і Іран, починають частину там розбирати, відповідно використовувати для ремонту інших. І я думаю, що Казахстан просто коли побачив, що Росія якось почала, можливо, по закритим каналам не дуже адекватно на це реагувати, ну, вирішив там трошки здати назад, зробив офіційну заяву. Ну, треба їм було її зробити, хай роблять. В принципі, Україні тут нема чого коментувати, тому що ми не є навіть стороною угоди. А яка там доля буде цих літаків або комплектуючих, це вже питання інше, тому що я ж кажу, що через другу-третю сторону вони можуть решті-решт потрапити в Україну, але це ж не свідчить про те, що Казахстан нам напряму їх передав. Тому формально тут навіть Росії нема чого Казахстану висунути. Або вони можуть торгувати з ким заманеться, ну і що, в принципі, вони робили до цього. Там з Британією, Сполученими Штатами або якимись іншими країнами. Так Росія скаже, а чому не нам? Нам швидше, бистріше, і ми ж, типу, партнери.
Дивіться, а мабуть, Росія не запропонувала. Дуже ж от в чому питання. Слухайте, це ринок. На ринку, якщо з'являється пропозиція, то відповідно є попит, там буде пропозиція. Да? І навпаки. В даному випадку, я думаю, що росіяни і думати про це забули. Вони ж там розказують про те, що в них все нормально, все окей, в них вистачає своїх літаків і так далі. А тут, коли от виявилося, що купила саме країна, яка може там потенційно передати Україні, ну, в них виникли певні такі скандальні історії. Але нічого, я думаю, що Казахстан розбереться, Росія за великим рахунком нічого там такого зробити не зможе, щоб примусити їх чи відкотити назад, якщо тим більше ця угода вже була підписана, або там на майбутнє робити такі речі, там радячись з Росією. Казахстан дуже вміло тут, до речі, проводить політику. Вони з одного боку якби залишаються союзником Росії, принаймні по ДКБ, але ми бачимо, що останні дії в економічній площині, останні певні заяви, які були в тому числі від президента Токаєва, вони явно такі, які Росії не можуть подобатися. Тому, але Росія нічого не може зробити, тому що там відкривати ще якийсь додатковий фронт або сваритися там, наприклад, з тим же Казахстаном, явно зараз не в її інтересах. Угу. Я думаю, ви спостерігали за тим, що відбувається зустріч нашого президента і генсека НАТО, який приїхав до Києва. Багато різних питань і прес-конференцій, і заяв, їх так багато, але хотілося б, щоб ви нашим глядачам простими словами основні моменти донесли, те, на що ви звернули увагу, і пояснили, чому це важливо. Дивіться, насправді сам по собі візит є надзвичайно важливим, тому що він показовий. На фоні от збільшення і допомоги, і різноманітних там заяв, і серйозної активізації на фронті, в першу чергу з боку Російської Федерації, зрозуміло, що це показова, дуже символічна історія. Це і сигнал в тому числі Росії, тим більше ми не часто можемо почути генсека, який там з трибуни Верховної Ради каже, що НАТО не виконало взятих на себе зобов'язань, але ми обов'язково будемо виправлятися і будемо ще більше допомагати Україні. Тому я думаю, що тут в першу чергу питання практичне з точки зору поставок озброєння, які вкрай важливі для нашої країни. Президент сказав, до речі, що зброя почала йти не так швидко, як би хотілося, але процес почався. Я думаю, що в найближчий час повинно вийти там на той рівень, який, в принципі, буде вже потреби наших Збройних сил задовольняти. Другий момент. Столтенберг достатньо відверто сказав, що навряд чи там в липні вдасться досягти якоїсь певної угоди щодо інтеграції України до НАТО, але він запросив президента на саміт Альянсу. Я думаю, що до липня може багато що змінитися. Україна може отримати, наприклад, політичне запрошення. Зрозуміло, що доки триває широкомасштабна війна, говорити про якусь конкретику, про якісь там плани вступу до Альянсу, це достатньо складно. Це об'єктивний момент, і тут, в принципі, треба це розуміти. Я б ще звернув увагу, там, оскільки зустріч ще триває, якась частина залишилася явно там за закритими дверима. Сказано було про ППО, це те, що найбільш важливо для України на сьогоднішній день, що є вже рішення певних країн, наприклад, там тієї ж Німеччини, Іспанії, яка готова передати ракети там до Петріотів. Але я так зрозумів, що робота ведеться далі, хоч президент так завуальовано сказав, що немає конкретики, я так розумію, він мав на увазі конкретика поки що там по кількості Петріотів, які якісь країни будуть передавати. Але розмови ведуться достатньо серйозні. Там, в нас була коаліція літакова, потім коаліція боєприпасів, зараз так розуміє, коаліція Петріотів така неформально створена. Країни, які, наприклад, ці системи не мають, але вони готові там вкластися грошима для того, щоб їх придбати або, орендувати для України. Тому явно тут на нас буде очікувати ще якась певна інформація. Будемо сподіватися позитивного характеру. От бачите, тут такий от показовий момент, доки ці перемовини тривають, говорять про безпеку, ці тварюки от наносять удар там балістичною ракетою Іскандером, скільки я зрозумів, там, наприклад, по Одесі, просто, фактично під кінець там робочого дня, ніякі ж військові об'єкти, це зрозуміло, що Росія робить. Тобто вони таким чином в черговий раз просто показують, що Україна потребує якомога більше цих систем, і ці системи повинні якомога швидше в Україну поставлятися. Але я думаю, що ми ще кілька днів будемо, розкривати поступово певні деталі перемовин, які були між Україною і, власне, там НАТО, в обличчі, власне, генерального секретаря. Чому? Тому що там багато що поки залишилося за закритими дверима, але воно поступово буде проступати. В якому сенсі? В сенсі, передусім, наприклад, отримання там тієї чи іншої допомоги, яка потрібна Україні. Угу. Так, по Одесі вдарили. У нас є попередні кадри, які можемо зараз розказати, показати. Новина ще доповнюється, і я глядачам окремо про це розповім. Якщо у наших режисерів є в наявності кадри, то можемо зараз показати. Ось так виглядає
Одеса після російської атаки. Взагалі-то, як ви правильно сказали, нічим вони не нехтують. І зазвичай їх тактика – бити вночі. Тут вдарили вдень. На жаль, є також, я так розумію, двоє загиблих, 8 людей поранені, і все ще оновлюється інформація про цих двох загиблих. 8 людей зазнали поранень різного ступеню важкості, серед травмованих і 12-річний хлопчик. Лікарі надають постраждалим всю необхідну допомогу. Ну і в тому числі, я так розумію, на вулиці також прогулювалась дівчина зі своєю собакою, і також постраждала її собака. Ці кадри ми, на жаль, не можемо показати. Ну, от таке жахіття продовжується. Що ж, давайте будемо йти далі і говорити про всі ці речі. Щодо Столтенберга, він також говорив про ситуацію зі створення фонду оборони, оборонного фонду на 100 мільярдів євро. Наскільки це от виглядає перспективно? Ми так також розуміємо, що Столтенберг в цьому році начебто буде йти у відставку, і взагалі-то, ну, наскільки це його персону, так би мовити, або підносить, або навпаки, нівелює його якісь такі певні заяви, бо ми ж розуміємо, що 100 мільярдів євро на завтра вони ж не назбираються. Тобто це, мабуть, питання 2-3 років, а людина йде у відставку в цьому році. Ну, там фонд розрахований взагалі на 5 років, по 20 мільярдів на рік, на найближчі 5 років, да, для того, щоб Україна їх отримувала. Він дійсно з президентом це обговорив, але зверніть увагу, там президент особливо не конкретизував цю історію. Чому? Тому що вона зараз просто знаходиться в процесі. Я думаю, що Столтенбергу якраз її вийде довести до логічного завершення. Ну, скидається на те, що він хотів би, знаєте, от іти на фоні якоїсь, ну, такої дуже, ну, правильної дії, дуже правильної позиції, такої, ну, з практичним наповненням, що дійсно зможе серйозно допомогти Україні і, до речі, показати внутрішню єдність альянсу. Це ж дуже важливий момент. Ну, складно координувати навіть діяльність 32 країн, тим більше, що там нові країни приєдналися, і треба враховувати, що ці країни, всі країни мають різні, ну, різні режими, типи режимів. Ну, звичайно, вони всі, ну, принаймні формально демократичні, але ж ми розуміємо, що демократія має свою специфіку, наприклад, в Туреччині, Угорщині або той же там, наприклад, Словаччині, да? І в цьому контексті Столтенбергу хочеться, ну, от якось на мажорній ноті, мабуть, завершити своє головування, власне, в альянсі. Він, ну, дуже змінився, в нього певна своя внутрішня трансформація відбулася, це було помітно, що людина, яка, ну, повинна за логікою була виконувати чисто якісь там бюрократичні функції, вона, по суті, приймає певною мірою або просуває політичні саме рішення. От історія з цим фондом – це таке політичне рішення. Я думаю, що вона буде, і саме через це, я думаю, що вона буде доведена якраз до логічного завершення, буде створений цей фонд. І, власне, тут ще один дуже важливий момент. Зараз активізувалися розмови про його наступника. Так якось співпало, що от на фоні його візита в Київ Туреччина, наприклад, підтримала кандидатуру Рютте. Да? Тобто вона вже, ну, там немає нічого проти. То я думаю, що якщо там остаточно члени визначаться із наступником Столтенберга, то і, в принципі, всі ті ідеї, які він зараз активно реалізовує, вони будуть доведені до логічного завершення. Тому в цьому році ми, скоріш за все, можливо, до речі, як варіант на саміті альянсу, власне, в Вашингтоні ця ідея буде представлена, тому що треба ж буде, ну, якісь позитивні речі зробити, подати якісь там позитивні сигнали для України. Ну, а ми ж прекрасно розуміємо, що 20 мільярдів кожен рік євро, да, це точно буде не зайва сума для зміцнення нашої національної безпеки і оборони. Це точно, 100%. Не можу також не згадати от про цю новину з історією Гаазьким судом і ордером, ну, потенційно, як ЗМІ зараз говорять, можуть бути виписані і на Нетаньяху, на вище військове політичне, військове керівництво і політичне керівництво Ізраїлю. Вчора також спілкувався з одним із ваших колег, з експертом, політологом, з яким також ми трошки сперечались на цю тему. Його основні думки полягали в тому, що світ взагалі-то несправедливий, і, ну, і, як, ну, і все, і от на цьому все. От несправедливий світ, у нас і так багато питань до цього світу, і це одне з цих питань, воно додалося, і взагалі-то нічого воно там кардинально не міняє. На мій погляд, кардинально міняє дуже багато чого. Хотілося б також і вашу думку отримати.
Ну, ви знаєте, такі розмови і чутки ходять з приводу там видачі такого ордера. Це може стати насправді дуже негарним, мабуть, прецедентом, тому що ж ви ж дивіться, вийде так, що може бути потенційно два політичних лідера з такими ордерами, але проблема в тому, що вони ж то ведуть діаметрально протилежні війни. Звичайно, до Нетаньяху безліч є питань. Ну, з точки зору, наприклад, там готовності Ізраїля або, як йому дехто хто ставить в провину, там адекватності чи співмірності там тієї відповіді, яку він ну, здійснив як відповідь на напад, власне, скажімо, там Хамасу. Але мені здається, ну, проводити якісь там паралелі між ним і Путіним через от видання такого ордера Міжнародним кримінальним судом, ну, це дуже погана історія, це дуже поганий прецедент, який, до речі, вчепиться російська пропаганда. Тому тут все ж таки сподіваємося, що здоровий глузд, він переможе, да, і будуть чітко розуміти, що ну, можна там висувати якісь певні претензії, можливо, навіть якісь там певні звинувачення, але вони повинні бути, власне, там точкового якогось характеру. Тим більше, що та ж війна в Газі, вона дуже викривлена, подається значною частиною тих, хто підтримує палестинців. Вони роблять це в таку, знаєте, чорно-білу, власне, історію, а тут якраз той варіант, який треба дивитися і на те, хто почав цю війну, хто це спровокував, і як, наприклад, поводить себе той же Хамас. Але на Росії, я переконаний, дуже уважно за цією історією спостерігає. Там навіть, знаєте, як вони люблять там робити, потирають руки, що ну видайте там цей ордер, і ми тоді скажемо, що бачите, це абсолютно дискредитуюча структура, або це ж додасть додаткової ну, легітимності в очах Путіна тим заявам, так, що не ми напали на Україну, да, а Україна збиралася напасти на нас, і ми просто якби зробили це першими. Оце от найбільш погана історія, яка може бути от за результатами подібних рішень. Тому сподіваємося, що все ж таки там аргументовано до цього підійдуть. Якщо там є якісь претензії до Нетаньяго, то хай їх вирішують після того, як війна завершиться. І на рівні того ж ізраїльського правосуддя, я думаю, що у самих ізраїльтян буде безліч питань до, власне, там своєї влади, і вони ці питання після завершення війни однозначно зададуть. І вони будуть не дуже приємні для Нетаньяху. 100%. І ніхто ж дійсно не відміняє справедливість, відповідальність своїх дій. Але якась черговість потрібна, щоб була. Бо до Нетаньяху, от скільки там, півроку це все відбувається. І Гаазький суд знайшов якісь аргументи, знайшов якийсь прецедент для того, аби, ну, ми скажемо попередньо, поки що попередньо. А от за два роки війни Путіна тут ніхто щось не знайшов, ніякого прецеденту, щоб притягнути до відповідальності, виписати ордер на Шойгу, на Путіна. От це не вкладається в голові насправді. Ну, оце ж політика, розумієте, деякою мірою подвійних стандартів. І, до речі, ну, вона чим обумовлена? Слухайте, в сучасному світі, глобальному, діють в тому числі глобальні лобісти. Оце треба розуміти, що просто у сторони, яка виступає проти Нетаньяху, виявилося дуже багато прихильників серед лідерів громадської думки, серед різноманітних там громадських якихось активістів, яким абсолютно плювати, що вони, висуваючи такі там звинувачення чи претензії, вони дають просто додатковий козир в руки, власне, Путіна. То чому? Тому що вони, до речі, війною російсько-українською цікавляться, мабуть, набагато менше, ніж тією війною, яка йде між Ізраїлем там і Хамасом. От вони вчепилися в історію там з палестинцями і її максимально розганяють. А те, що Росія, на превеликий жаль, вбила на порядок більше мирних громадян України, ну, про це ці активісти і лідери громадської думки не сильно там знають. Ну, або, до речі, ще один момент, вони просто Росію бояться більше, наприклад, ніж Ізраїль. І тому вони так активізують стосовно Нетаньяху, а про Росію, там про Путіна і про всю його цю дійсно камарілю, яка там довкола нього, військових реальних злочинців, Шойгу, Лавров, там той же Пісков, тому що вони брехали, вони говорили абсолютно якісь дикі речі. Вся та шайка пропагандонів, яка там є на Росії, вони ж всі вже наговорили собі, ну, на довічне ув'язнення так точно. На них ніхто не звертає увагу, тому що, ну, менше просто вони їх там цікавлять, або вони вважають, що російсько-українська війна, ну, вона не така страшна, бо, знаєте, ще дивний, до речі, може бути тут момент, аргумент, але такі аргументи в західних медіа навіть зустрічав. Тому що українські
українці просто краще набагато відбиваються. Да? Тобто ми набагато більше воюємо, і ми якби даємо відповідь серйозно таку Росії. А от нещасні хамасівці, ну і палестинці, тому що в них там змішування цих понять іде, да? От вони не можуть такої відповіді дати. Відповідно, там ізраїльтяні, ну керівництво ізраїльтян є там злочинцями. І те, що вони ставлячи на один рівень там того ж Нетаньяху і фактично Путіна, по суті, дають можливість Путіну десь уникнути покарання або розігнати якусь свою пропаганду, ну про це, на жаль, ніхто не діє. Ну, з такими людьми треба працювати і треба акцентувати увагу, що слухайте, у Ізраїля там реально невеликий регіональний конфлікт. Ну от саме регіональний конфлікт. А в нас глобальна історія. Історія, яка зачіпає весь світ, і якщо її не зупинити, ну тоді всьому світу буде непереливки. Це точно. І бідні в лапках хамасівці, я так розумію, донині тримають ще заручників, не випускають їх, абсолютно не йдуть на якийсь компроміс. Хотів би також важливу тему з вами зачепити. Тут простір для маніпуляцій достатньо серйозний, і деякі протиріччя ми вже також бачимо. Я говорю про новину, де наші ГУР повідомили сьогодні вночі, що їх телеграм-боти заблокували в застосунку Telegram відповідно. І вони написали в своєму повідомленні, що безпідставне це було блокування, незрозуміле, але зазначили і підкреслили, що незважаючи на блокування нашого боту, ваші персональні дані в безпеці. Паралельно з цим Центр стратегічних комунікацій говорить, що ваші дані в Telegram контролюються Росією. І отут абсолютний виникає дисонанс. Тобто у нас є телеграм-боти від ГУР, які там умовно допомагають росіянам здаватися. І ми пропонуємо, якщо ми дивимося на цю ситуацію з Центру стратегічних комунікацій, то виходить, це джерело зв'язку скомпрометоване. І ми пропонуємо росіянам здаватися через скомпрометоване джерело зв'язку. Де тут логіка, де якась одна позиція, бо якогось фактажу в цій всій історії донині немає. Так, є там різні розслідування, є різні доводи, але отак, щоб фотографували ось сервери, ось геолокація, ось вони знаходяться в Росії, і це факт, і тому давайте не будемо користуватись. От такого фактажу поки що не видно. Ну, його дійсно не наводили. Я вам ще третю сторону додам. Частина представників там нашої влади казала, давайте взагалі заборонимо Телеграм. Але при цьому всі органи державної влади практично мають свої телеграм-канали в Телеграмі. Ну, так. Тобто така, знаєте, да, достатньо дивна історія. Я думаю, що тут невелика така дискомунікація вийшла в плані от саме пояснення. Що малося на увазі? Центр стратегічних комунікацій абсолютно правильно говорить, що коли ви користуєтеся якимись російськими телеграм-каналами або анонімними телеграм-каналами, підписуєтеся на якусь розсилку цих анонімних телеграм-каналів, або там користуєтеся якимись ботами, які ну, роблять саме ці анонімні або російські телеграм-канали, ви ризикуєте. Тому що ви залишаєте, мабуть, там якусь частину даних, і ці дані про вас збирають ці телеграм-канали. ГУР права в тому плані, що вони, якщо використовують бота, це їх бот, він створений, він відповідну інформацію дає їм, вони її там десь зберігають, або ну, вона є закритого характеру, і відповідно навіть ті, хто створив телеграм, вони не мають можливості якимось чином цю там інформацію зняти. До речі, дійсно, дивіться, заради справедливості, я розумію, що тут можуть бути різні підходи, але ми не маємо на сьогоднішній день якихось свідчень про те, що саме там в інтересах ФСБ і так далі зливали якусь інформацію, власне, в Телеграмі. Були історії з ВКонтакті, Однокласниками, там з деякими іншими соціальними мереживами, на щастя, забороненими в Україні. З Телеграмом, в принципі, таких історій не було. Тому я думаю, що ну, надалі така ситуація буде зберігатися, але це не відміняє необхідності дотримуватися інформаційної гігієни. І от, до речі, треба працювати саме в цьому напрямку. Не забороняти, тому що те, що відбулося сьогодні зранку, я читав дуже багато дописів військових, і вони, м'яко кажучи, ну, були не для ефіру. Да? Тобто вони дуже там так нецензурно висловлювалися з приводу ініціатив окремих представників нашого там і профільного комітету і так далі. Слава Богу, під вечір там, ну, навіть в день повернули. Всі ці боти і телеграм-канали були відновлені, телеграм там передав там по якимось джерелам, що це через помилку трапилося і такого якби більше не буде, але виступати з ініціативами заборонити все, це також не правильно. Ви
витрачайте краще свої зусилля на те, щоб пропагувати, підтримувати, розвивати не анонімні, а абсолютно верифіковані телеграм-канали. Телеграм-канали наших телеканалів, от як 24-го того ж каналу, да, тому що всі знають, кому вони належать. І відповідно, коли там інформація, яка з'являється, за це несуть відповідальність. А коли ми всіх міряємо під одну гребінку і кажемо, що там анонімні телеграм-канали зло і відповідне все інше зло, ну це не дуже правильна історія. Тим більше, що в правильних руках, а я кажу зараз, наприклад, там і про ГУР, і про СБУ, і взагалі там про наші інші якісь спецслужби, про наші збройні сили і наших фахових дійсно медійників, це дуже потужна зброя, яку ми можемо, інформаційна першу чергу, яку ми можемо використовувати проти Росії. І от так саме треба робити, а не намагатися, знаєте, знайти там чорну кішку там в тій кімнаті, де її немає. Ну і якось врешті-решту згодити, знаєте, от комунікаційні оці підходи у різних органів, які є в Україні, що вони, ну, дотримувалися політики одного голосу, а не казали речі, які суперечать одне одній. Так, повністю з вами погоджуюсь, саме тому і підняв це питання, аби допомогти підсвітити. І ви абсолютно, мені сподобалось, правильно зазначили всі ці важливі аспекти, що дотримуватися безпеки потрібно, хоча невідомо там, де саме сервери, які там є загрози самого застосунку, але точно відомо, що от людина, яка там робить якийсь телеграм-бот, якщо ви будете залишати свій цифровий слід в цьому телеграм-боті, або десь там, ну, це алгоритми спеціальні, ви можете наражати себе на небезпеку. І в цьому є дійсно ризик. І в цьому я з вами абсолютно погоджуюсь. Пане Ігоре, дякую. Як завжди, змістовно і дуже цікаво. Бажаю вам гарного вечора. Навзаєм. Дякую. Ігор Ретирович, політолог, долучався до нашого ефіру і говорили про геополітичну складову, про наших, так би мовити, партнерів і недругів, і як взагалі-то ця конструкція виглядає. Починали саме з цієї дивної новини про 81 літак, який начебто Сполучені Штати перекупили у Казахстану, і вже далі пішли по подіям, які сьогодні мають актуальність, цей візит генсека НАТО Єнса Столтенберга до Києва, ряд заяв важливих, які там пролунали. Тож, друзі, ми будемо продовжувати говорити про все це, і давайте все ж таки дізнаємося ще певні важливі деталі, які стосуються багатьох речей. От давайте почнемо. Андрій Длігач, доктор економічних наук, долучається до нас. Пане Андрію, бажаю здоров'я. Вітаю вас. Така непроста, трошки складна ситуація сталася сьогодні в Телеграмі, коли почали різні новинні видання, там джерела, публікувати от різну інформацію, вона вся скинута докупи, і з вашою допомогою хотілося б трошки розібратися. Як зазначають низка телеграм-каналів, українців це занепокоїло, що держава хоче відстежувати транзакції українців і запровадити національний кешбек. Нардеп Желізняк, посилаюся саме на нього. Сам нардеп розглядає ситуацію трошки ширше, він зазначає нововведення, введення додаткової виплати військовослужбовцям 70 тисяч. Він зазначає, що ці виплати, вони не були закладені в бюджет і, скоріш за все, уже десь там влітку потрібно буде це питання вирішувати. Ну і паралельно згадує також цю конструкцію з кешбеком, якраз таки, яка й налякала українців. Я пропоную нам послухати, що саме сказав пан Желізняк, а потім перейдемо до ваших пояснень. Нам вже не вистачає десь декілька сотень мільярдів гривень на військові видатки цього року. Ці урядовці досі бігають з ідеєю кешбеку. Вже нарешті зрозуміли, що міжнародники ніколи на таку єресь грошей не дадуть. Тому знайшли нерозподілені 3-10 мільярдів гривень у бюджеті і швидко хочуть їх на це свято популізму спустити. Максимально тупа, пуста, безглузда ідея навіть у мирний час. Хоч самі вже визнають, що ніякого ефекту це не дасть. Ну тільки ось це. Для того, аби отримувати кешбек від держави, людина має прикріпити в дії одну зі своїх банківських карток та надати державі дозвіл на те, аби вона бачила усі транзакції з неї. Пояснюю, це можливість податкової бачити всі транзакції без обмеження банківської таємниці. Я більше ніж переконаний, що десь з середини літа, плюс-мінус пару тижнів, нам доведеться вносити зміни у бюджет 2024. І там знаходити додаткові гроші на необхідні видатки, в першу чергу військові. А враховуючи, що брати ці гроші в такому об'ємі не так вже де і є, то доведеться скорочувати певні видатки.
І просто прошу запам'ятати цей момент, коли у нас то заявляють, що 2 мільярди гривень не потрібні, то 3 – 10 мільярдів гривень на популізм хочуть спустити. От, пане Андрію, хотілося б простими словами, щоб ви нашим глядачам пояснили, про які мільярди йдеться, взагалі в чому проблема полягає, і як всю цю купу розгрісти і по поличкам розподілити. Хочу нагадати спочатку ключовий такий момент, що все те, що ми збираємо податками від бізнес-діяльності, податками на доходи фізичних осіб, все це в бюджеті практично дорівнює тому, що держава витрачає на безпекові питання, на фінансування наших військових, на закупівлю зброї. А все, що стосується соціальних видатків і видатків, пов'язаних з відновленням, це ті видатки, які фінансуються фактично за рахунок зовнішніх запозичень, грантів, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів. Так сталося, що це приблизно 50 на 50 параметри нашого бюджету. Отже, коли мова йде про те, щоб збільшити виплати військовим, потрібно розуміти, що наші міжнародні партнери це не профінансують. Це потрібно шукати відповідно в чому? В скороченні інших військових видатків чи в якимось чином збільшенні податкових надходжень. Як це можна зробити? Ну, звичайно, це було б розумно, якщо б за рахунок економічного зростання. Але, на жаль, багато хто в уряді так не мислить і в офісі президента. Відповідно, придумуються постійно якісь інструменти або збільшити доїння бізнесу, або надрукувати гроші. Те, що точно не позитивно впливає на економіку України. Так ось ці 3-10 мільярдів де можна знайти? Ну, наприклад, коли економіка зростає трохи швидше, ніж очікувалось, де десь з'являються позитивні ефекти економічні від реально того, що бізнес активніший, ніж прогнозувалося, то ці гроші одразу виникає бажання якимось чином використати, замість того, щоб використати їх на посилення обороноздатності чи на посилення економіки, використати, скоріш, для якихось популістичних дій. Чи є український кешбек популістичною дією? Скоріш за все, так. Бо притомної економічної моделі, яка б обґрунтовувала ефект від такого кешбеку, поки що немає. Ми пропонували зробити такий аналіз. На жаль, поки запиту від Кабінету міністрів реального немає на це. З іншого боку, ми пропонували цілком притомну ідею, коли сам бізнес може організувати цей український кешбек без залучення державних грошей, державних фінансів, без розподілення і так обмежених державних ресурсів. Абсолютно зрозуміло, що нащо нашим міжнародним партнерам фінансувати таке. Бо нагадаю, що це їхні гроші саме йдуть на фінансування соціальних видатків. Теж абсолютно незрозуміло. І зрештою тепер ключова модель. Як це побудувати? Чи потрібно для цього робити зняття банківської таємниці і таким чином відкриття витрат українців для державних органів? Точно це не найкращий шлях. Ми вже спромоглися зупинити ідею податку на транзакції українців, яка б теж передбачала часткове зняття банківської таємниці. Я переконаний, що ми зіб'ємо і цю ініціативу. Я маю на увазі коаліцію бізнес-спільнот, аналітичні центри українські. Ми точно не підтримуємо ідею зняття банківської таємниці, бо це утримує нас від вже подальшого дирижизму автократії в країні. Так само, як це стосується і ідеї Кабінету міністрів про необслуговування українців за кордоном консульськими послугами чи частковим обмеженням прав українців будь-яких конституційних прав. Конституційні права недоторкані. Все, що гарантується Конституцією України, має залишитися в державному захисті.
права, права інтелектуальні, права власності, конституційні права – це основа українського відновлення, українського економічного зростання. Без цього ми матимемо, скоріш, рух в бік Північної Кореї, аніж в бік Європейського Союзу. З нашою ситуацією ми розібралися, хоча в нас не так багато часу, аби затронути всі аспекти економіки України, але хоча б з цим поясненням також вже трошки зрозуміло. Дякую вам за це. І хотілося б також про економіку агресора, щоб ви розповіли, бо я знаю, що у вас є ті дані розрахунки, бачив в програмі пані Мосійчук, ви публікували щодо того, як функціонує зараз економіка агресора. Я буду посилатись на видання Wall Street Journal, яке каже, що Україна робить ставку на дрони, які знищують нафтопереробні об'єкти. Різна мета цих ударів, як зазначають різні експерти. Економісти кажуть одне, військові кажуть інше, що от там в військових питаннях це може там сильно і не вплине, а в економічних може і вплине. Економісти кажуть, що вплине, але є завжди але. Тож, насправді, що там відбувається із цими ударами, зокрема? Удари – це ефективний інструмент в обох сенсах. І в військовому сенсі, бо зниження поставок палива призупиняє темп російського наступу. І не випадково Росія починає контрактуватися на майбутнє в Казахстані на поставки дизпалива, зокрема. Цілком зрозуміло, що вони вразливі від наших ударів з точки зору обороноздатності. До речі, ми бачили це і раніше, коли почали працювати хаймарси по російській логістиці. Це суттєво вплинуло на призупинення російського наступу свого часу. Але що стосується економічних наслідків, так дійсно був економічний ефект тимчасовий. З нашими підрахунками навіть були тижні, коли на 25% падало виробництво палива на російських НПЗ. На жаль, вже починаючи з середини квітня, цей показник знизився, і зараз, з нашими оцінками, це лише мінус 6% до того показника, на який розраховували самі росіяни. Більше того, вони відновили на поточний момент обсяги виробництва січневі. Отже, тих ударів, що були, ще недостатньо. Потрібно посилювати ці удари і цілком можу підтримати ідею, що удари по російській енергетичній інфраструктурі і нафтопереробній галузі суттєво впливає на спроможність Росії вести цю війну. Наші партнери дуже непокоїться, кажуть, що ціни на нафту можуть там стрибати, чи щось буде непрогнозовано. І тут я не зрозумів, нафтопереробний об'єкт, він же нафту переробляє. Відповідно, в чому логіка? Але ж, ну, зрозуміло, що якщо це розумію я, то Пентагон і інші там структури, вони теж це розуміють. Але для чого вони говорять ці речі? Я думаю, що великою мірою вони убезпечують себе від контрвідповідей з боку Російської Федерації чи, можливо, Китаю, публічно закликаючи нас припинити ці обстріли. Але насправді, що відбувається? Насправді ми не знаємо, але судячи з того, що і удари українськими дронами по цій енергетичній нафтопереробній галузі залишаються, ми можемо бути переконаними, що ніхто не буде тиснути на Україну чи забороняти подібні удари. Як ми знаємо, Україна має право абсолютно чинити відповідь на російську агресію всіма доступними Україні засобами. А наші міжнародні партнери, які змусили Україну свого часу відмовитися від ядерної зброї, не мусять і не мають морального права забороняти Україні бити по російській інфраструктурі. Пане Андрію, дякую, що долучились, і дякую вам за ваші відповіді. Бажаю тихої та спокійної ночі. Навзаєм. Спасибі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, долучався до нас і говорили от про ті складні ситуації економічного характеру. Встигли поговорити те, що відбувається у нас з вами, безпосередньо про сьогоднішні якісь певні новини і лякалки, які також так чи інакше певні телеграм-канали розганяють. І от, аби не лякатися, долучайтесь на 24-й канал, підписуйтесь, обов'язково знаходьте
наш канал в месенджері Telegram. Підписуйтесь, там отримуєте швидку та якісну інформацію. Друзі, ми поки що робимо невелику паузу і продовжимо 20.20.